Христос воскрес! Слава Господу! Я хочу в коротких словах засвідкувати обмеженим часом користувати. Мене Господь ісцілив, у мене був доктор, обнаружив рак груді третьої степені. І він мені попередив, що ти не можеш ні операції проходити, ні хімотерапії. Мені нічого не лишалося в тих болях, тільки дивитися на Голгофу, на Христа. І просто я, лежачи, дякувала, казала: «Боже, я дякую тобі, ти більше притерпів, а я цього достойна». І коли я дякувала, доктор сказав, біля 8 тижнів, коло 2 місяців, мав бути процес цієї коварної хвороби, я так назвала, коли син мені робив перев'язку і фотографував, відсилав доктору. А коли я сказала: «Дякую тобі, Боже», я побачила біля себе, чоловік стояв в білій одежі, який сказав: «Хочу тебе ісцілити». І тримав в руках такий наподобі якогось інструмента. І пройшло тільки 2 тижні ввечері, коли син мав робити мені перев'язку, відкрилися рани, зразу 2, 3, всього 5 ран. І все з мене вийшло. Ще перед тим мені порадили подивитися диск, де Дмитрій Костопольський Березюк, Господь совершає через нього роботу ісцілення. І мені посоветували: «Подивися», каже. Я кажу: «Добре». Коли я стала дивитися, і він каже: «Господь ісцеляє тебе від раку, і ти не прислухайся, що внутрі тебе». І мене наповнила тоді сила, і така віра прийшла, і я сказала: «Во ім'я Ісуса Христа, вийди із мене, дух рака». Я відчула і сказала: «Я не приймаю тебе, ранами Ісуса Христа я ісцілена». І от Господь каже на цьому місці: «Душа, яка томишся в хворобі, ти чи не зневагу зустрічаєш в житті? Не томись, не говори, доки буде це, вже тяжко нести мені. А як будеш дякувати, то Бог каже, я силу дам тобі, але бережи уста свої. Я, каже, допускаю брем'я і знімаю, але тебе я очищаю. Не дивись ні на кого, ні на помилки душі. Але дякуй за те, прислухайся, я буду говорити в серці твоєму, як тобі жити. Відділись від всього, що нечисте, і готуйся мене зустрічати. Провір серце своє, думки і слова, що говориш в тайні ти, коли виходиш з зібрання. Тому не осуждай нікого і не укоряй, тому що коли ти будеш поступати, інді йти поза словом, будинок твій буде стояти на піску, і коли будуть хвилі, води устрімляться на дом, не зможе стояти він. Молись о том, відверни очі мої, щоб не бачити суєти. Животворі на путі твоєму. Є така душа, що томиться, але, каже, перевір себе, чи з вірою приходиш ти, щоб получити ісцілення душі і тіла. Я той же є самий, що вчора був. До мене звернись. Такий, як є, приходь і скажи: «Да, не в силах я, але вірю, що сила в тебе, а ти трості надломленої не переломляєш, і льна курящегося не угашаєш. Іди вузькою дорогою, пройдеш перешкоди, скоро великі перешкоди встануть на твоїй дорозі. Не можеш надіятись тоді ні на що, ні на людину, ні на рідних. Но коли ти будеш в чистоті, запас слова брати в серце своє, я скажу тобі, от хліб для тіла і от для душі, ним будеш жити ти. Алілуя!» Ще я хочу прочитати в доказ того, мені чоловік сказав, коли Господь мене ісцілив, то він мені дав доказ того пісні. І я співала на молитві, я в тому знаходила втіху. На мої думки, які тривожили не раз мене, і я в тих ті думки, що були в мене, в молитві, в піснях, я отримала відповідь. І коли я співала другим, вони теж отримали підкріплення. В цей час я буду просто прочитаю, щоб час не брати багато, прочитаю слова одної з тих пісень. Також я вірші пишу, які мені Господь дає, тому що важно те, Господь каже, труд для тебе є кожна душа. Якщо можеш співати – співай, якщо не можеш – свідкуй.
А якщо йти не можеш, молись. Но время даром не витрачай. За це буде відповідь давати душа. Я прочитаю цю пісню, яку мені Господь на радість дав, і в підкріплення другим. Алілуя! Слава Богу! Я пою тебе, Спаситель, дивное ты совершил. Ты мой пастырь, избавитель, аллилуйя, у тебя источник сил. Аллилуйя, аллилуйя, как теперь молчать могу я? Ведь ты дивное соделал, дух и тело укрепил. Ты спасение мне даруешь, обновляешь дух внутри. Раны сердца ты врачуешь, помогаешь крест нести. Верю, что с тобой пройду я все преграды на пути. Лишь в тебе, Господь, отрада, радость лишь даруешь ты. Аллилуйя, хвала! Видишь ты всех ослабевших, что устали на пути. Подними всех, кто упали, и до цели доведи. Укрепи в борьбе суровой, веру в их сердца пошли. Да возлюбят твое слово, аминь, да сияют среди тьмы. Помоги быть светом жизни, крест терпением нести. Доведи, Господь, к отчизне, где не будет зла и тьмы. Пусть тебе лишь будет слава всякий день и всякий час. Поклонение и держава пусть всегда будет от нас. Аллилуйя, аллилуйя, тебе слава, наш Творец, честь, хвала, Господь, осанна, добрый пастырь и Отец. Слава Господу!